Доброго дня, пане Доброго президенте. дня, вітаю. Дуже радий вас бачити. Велике дякую за те, що ви з нами сьогодні. І я перед тим, чим вам передати слово, я зроблю коротке вступне слово англійською мовою. Панове інвестори долучаються до нас. Вітаємо Північну Америку, вітаємо Європу та решту світу. Руйнування, спричинені Росією, надзвичайні і продовжується руйнування. Тож я би просив вас підтримати Україну в її боротьбі за незалежність та свободу, не лише інвестування в наші цінні папери, але також переказу коштів та фандрейзингову платформу United24, яку запустив президент Зеленський. QR-код ви бачите перед над моїм плечем. Він буде доступний протягом всієї конференції. Ми і Україна будемо дуже вдячні за вашу підтримку. І на цій ноті я хотів би передати слово президентові Зеленському. Будь ласка. Шановні пані та панове, по-перше, дякую за запрошення, радий можливості звернутися сьогодні до вас. Я знаю, що мене слухатимуться люди бізнесу, не політики, тому буду максимально конкретним. Щоб і ваш час, і мій час, і наш час був використаний з максимальною користю. Україна зазнала неспровокованого і надзвичайно жорстокого повномасштабного нападу на нашу землю з боку Російської Федерації. Ця війна триває вже 105 днів, і ми ведемо цю війну так, що я впевнений, ні у кого вже немає сумнівів у нашій перемозі. Вона обов'язково буде, вона буде тим швидше, чим якіснішою буде, в тому числі і наша з вами співпраця. Я пропоную вам розглянути сьогодні два горизонти співпраці з Україною, короткостроковий і довгостроковий. Звичайно, ви можете долучитись до нашої історії успіху, до нашої перемоги і просто зараз. Частково Томаш вже почав про це говорити, про нашу платформу. Це дуже прості, дуже прозорі інструменти. І так, перший інструмент – це наша платформа United24. Спеціальна фандрайзингова платформа, за допомогою якої ми акумулюємо кошти для відновлення життя після бойових дій. Це розмінування, це купівля обладнання для лікарень, гуманітарна підтримка. Дуже важливо. Кожен внесок дає можливість нам побачити, що в Україні є той чи інший конкретний, але справжній друг. А отже, ми бачимо, кому будемо вдячні. Другий інструмент ми маємо – це військові облігації України. Навіть зараз, у час повномасштабної війни, ми демонструємо абсолютно сумлінне обслуговування нашого боргу. Отже, військові бонди – це інструмент для вас, щоб і підтримати нас в боротьбі за свободу, і щоб заробити вам. Але все ж більше уваги я хочу приділити сьогодні довгостроковому горизонту. Тому, чому вам буде вигідно співпрацювати з Україною не просто зараз, а зараз і протягом ще багатьох-багатьох років. Я пропоную вам, як то кажуть, грати вдовгу, які конкретно це можливості. Я назву 5 основних. Це Європа, IT, агро. Це зелена енергетика, локалізація виробництв. Україна. Україна – це доступ до усього ринку Європейського Союзу. Безмитний доступ. Працюємо над тим, щоб такий же доступ був до ринків держав Великої Сімки. І це власний ринок збуту, один з найбільших в нашому регіоні. Україна – це кваліфіковані, працьовиті спеціалісти, одні з найкращих в Європі. Україна – це простір цифровізації, який дає простоту, дає найголовніше прозорість будь-яким відносинам між людиною і державою, між компанією і державою. Це те, чого ви не знайдете сьогодні у більшості країн світу. Україна – це IT-сектор, який користується одним з найбільш сприятливих законодавств у світі, спеціальним законодавчим режимом «Дія Сіті». І я пропоную переносити штаб-квартири IT-компаніям вже і до України, утворювати центри спільного обслуговування та R&D-центри. Україна – це стійкість інституцій навіть у час
повномасштабного вторгнення. Наша банківська система, наші фінанси, державні структури залишаються абсолютно стабільними, працюючими попри все. Україна – це не секрет, це аграрний сектор, глобальне значення якого всі вже бачили. Коли Росія заблокувала наші порти, саме наш агросектор – ключовий для ринків десятків країн. Розвивати переробку в Україні – це дійсно справді вигідно. Україна – це індустріальні парки, які дають особливі можливості для розміщення будь-яких виробничих підприємств. Величезний потенціал у різних галузях – від аерокосмічної до деревообробки. Україна – це багаті природні ресурси, від природного газу до літієвих руд. І Україна – це, а вже ж, зелена енергетика, зелені добрива та зелений водень. Все це разом – гарантія майбутньої енергетичної безпеки Європи, коли ми замістимо Росію з її брудним викопним паливом. Україна – це амбітна програма післявоєнної відбудови, яка стане найбільшим економічним проєктом в Європі нашого часу. Все це – дійсно пріоритети, пріоритети для мене, а отже, це може стати пріоритетами і для вас. Ніде в світі ви не знайдете одночасно усіх цих економічних факторів. Вони є тільки у нас, в Україні, і долучатись до роботи з ними можна вже. І, звичайно, я розумію, що поруч з усім, що я кажу зараз, є одне слово. І це слово – війна. Війна триває, але ми вистояли проти надпотужного удару, ми захищаємо нашу територію, і ми йдемо до того, щоб обов'язково стане одним з найбільших військових успіхів в Європі. Ми переможемо у цій війні і, співпрацюючи з вами, швидше. Політична історія завжди йде поряд з економічною історією, і коли можливий успіх, він буває тільки спільний і на державному рівні, і на бізнесовому рівні. Ми пропонуємо вам саме такий успіх, бо відчуваємо, наш захист у цій війні і наша робота на перемогу показали всім у світі, що ми дійсно заслуговуємо успіху. Я запрошую вас до співпраці. Слава Україні!